На вулицях Китаю живе близько 40 тисяч безхатніх котів. IT-інженер Ван Ксі з Пекіну завжди годував і зігрівав вусатих. І навіть побудував для них будиночок. Але він не був би програмістом, якби змайстрував звичайну хатку. В будинку завжди є вода, їжа, тепло. І світло, яке вмикається автоматично. Він обладнаний штучним інтелектом та камерами, тож розпізнає гостей і пропускає всередину лише котів. А ще спеціальні датчики вміють визначати симптоми деяких захворювань і за необхідності викликають волонтерів. Тепер цим котам можуть позаздрити деякі багатії.